Ми спільно з вами будуємо нову правоохоронну систему країни. Нову систему, мета якої – захист людини і громадянина. Система – це новий поліцейський. Система – це нові автомобілі. Система – це нова електронна комунікаційна система по контролю за правопорядком у місті Харкові. Система – це нове Державне бюро розслідувань. Чому я зараз піднімаю питання про Державне бюро розслідувань? Ви, як Національна поліція України, виконуєте свою функцію по охороні правопорядку, по арешту злочинців і по передачі цих злочинців за підслідністю до новоствореного Державного бюро розслідувань. Уряд України звернувся до парламенту і до президента з тим, щоб відповідні органи подали своїх кандидатів для комісії, яка призначить керівника Державного бюро розслідувань. На жаль, поки що таких членів комісії нам не надійшло. Це означає, що йде зволікання зі створенням нового, незалежного, не пострадянського, а проєвропейського Державного бюро розслідувань, який є другим елементом в ланцюжку створення нової, чесної правоохоронної системи, де мета – упередження злочину і притягнення до кримінальної відповідальності за відповідний скоєний злочин проти прав і свобод людини і громадянина, проти здоров'я кожного українця. Шановні панове поліцейські, шановні присутні, окрім Державного бюро розслідувань, далі це судова система. Тому що ваша робота повинна мати результати як через неупереджене розслідування і об'єктивне, так і через судові вироки. Ми зробили перший крок у формуванні судової системи, яка підлягає оновленню і перезавантаженню. Це зараз таке популярне слово – перезавантаження. А я кажу оновлення. Оновлення новими суддями. Оновлення новими правилами і процедурами і новим суддівським корпусом. Тому парламент повинен прийняти зміни до Конституції, новий закон про статус суддів і новий закон про судоустрій. Для того, щоб судді захищали чесних поліцейських, чесних громадян і для того, щоб судді захищали право і законність в нашій країні.